Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях голова Чернігівської обласної ради Ігор Вдовенко. Доброго дня, Ігор Станіславович. Доброго. Вдовенко Ігор Станіславович народився 13 березня 1968 року в місті Чернігові. Із 1973 року проживав у Сновську. Має дві вищі освіти – спеціальності професійна освіта та державна служба. Працював вчителем трудового навчання Сновської школи номер 1, директором нині вищого професійного училища лісового господарства. У серпні 2015 року призначений на посаду начальника управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації. Із 2015 року депутат Чернігівської обласної ради. 23 листопада 2015 року обраний головою Чернігівської обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Зараз голова Чернігівської обласної організації партії «Європейська солідарність». Одружений, виховує доньку і сина. Є ряд питань цікавих, хотіли вам задати. Для початку, ви досить стрімко почали свою кар'єру, можна сказати, політичну, можна не політичну. Одна з перших таких ваших високих посад обласних було це керівник управління освіти. Хто запропонував вам цю посаду? Безпосередньо на той час Валерій Петрович Куліч, який був головою державної адміністрації. А хто запропонував, ви недовго були головою освіти, хто запропонував вам посаду вже стати головою облради, виборну? Тут не було пропозицій, тут було політичне рішення тієї політичної сили, яку я представляв. Можете сказати, які головні ваші досягнення, ну, коротко, тезово, на посаді голови обласної ради? Вже майже 4 роки, да, здається, ви очолюєте? Так. Коротко, тезисно, за півхвилини. З 23.11.15 року очолюю. Якщо тезово, це головне, що не вдалося не допустити конфронтації і саботажу на території області за ці роки. Хоча намагання такі були і від певних політичних сил, і від певних людей, які ці сили представляють, і від громадськості. Ну, і якщо вже відверта розмова, від засобів масової інформації. Дивіться, а ну, от, не допустити гіршого. В чому відбулося якесь покращення саме? Не недопущення гіршого, а покращення. Конкретно. Ви знаєте, якщо говорити про покращення, то треба враховувати обов'язково ту ситуацію і той період часу, в який це говорилось і в який ми живемо. Ні, воно було ще за ці 4 роки? Воно було війна. Перша економічна криза. Війна – це покращення? Да. Ні, це не покращення. Це ті речі, які не давали зробити покращення, тому що на них зосереджувались всі практично ресурси. І в прикордонній зоні це особливо відчувалось. Юрій Сергійович, просто знаєте, от ми звикли, пересічні українці, чути від всіх політиків, всіх часів, чути, що не давало зробити краще. От всі політики, які були, практично розказують, що про поганих попередників. Ну, а незважаючи на поганих попередників чи наявні проблеми, що вдалося зробити саме для людей, конкретно, тезово, не такі, не процеси, а тезово? Тезово, з моєї точки зору, недопустимим при моїй роботі було відмовити будь-якій людині у зверненні, будь-якій людині у допомозі конкретно, будь-якій організації. Про це можна довго говорити, розумієте, і відкриття реабілітаційного центру, та робота, яка проводиться обласною радою, так і депутатам, вона з одного боку невидима. Це не із того розряду, що об'єктів видимо-невидимо. Не зробили ми б дуже багато, не зробили, виходячи з своїх можливостей. І до того часу будь-яка обласна рада, не маючи певних повноважень, щодо своїх функцій, вона нічого не зробить. Валерій Куліч радить вам, як діяти на посаді голови обласної ради? Він звички радити не має такої, але думку свою виказує. Цього він не соромиться, і як ви і кожен депутат. Ви прислухаєтесь? До кожної думки прислухаюся. Не тільки Валерія Петровича. Ні, ну більше, до якихось більше, якби всі слухати, то є протилежні багато речей. Ну, дивіться, якби я так вчиняв, так, я б не був на посту голови обласної ради, повірте мені. А ваша заробітна плата з всіма доплатами і преміями? Десь 27, так. Ну, а вас... Якщо середня 13. З всіма доплатами? У вас, да, десь близько 500 тисяч за рік, ну, якщо розділити, там трошки більше, ніж 27. Ну, там в залежності від премій тоді. Ну, так, да, я ж кажу, з усіма преміями і доплатами. Ну, 20... Ну, ви ж не мільйонер, ви ж рахуєте зарплату, правильно?
Ну да, рахую. Ну вона ж по-різному розподіляється, тому... Ні, середня 27. 27 середня, да? А скільки з цих 27 премій? Оклад 16700 чи 17, ну біля 17. Близько 17. Я хочу, знаєте, вам сказати... А за що премії? Премію, в принципі, про виділення премій керівникам, вона не має перевищувати 90% від окладу. Премія завжди у людей асоціюється за щось. От премія – це щось хороше зробив, от премію тобі на. По великому рахунку, за виконання функціональних обов'язків. Це зарплата за виконання функціональних обов'язків. Ну, вибачте, в мене, якраз у мене особисто, є дні, коли вони продовжуються до 9-ї вечора, до 10-ї, субота, неділя і так далі. Я цих днів не рахую, не забираю за свій рахунок, ну, як за рахунок відпрацьованого часу. Тому я вважаю, що відпрацьовую. Да. З вашого доходу є ваша декларація, є зарплата за викладацьку діяльність. Кому і про що ви викладаєте? Ну, я вже не викладаю. От, в 2018 році викладали, да? БЖД викладав. Безпека життєдіяльності. Я як доктор наук на кафедрі працював 0,25 ставки. На кафедрі зараз колегіум важко переорієнтуватись. Педагогічний університет було краще імені Шевченка. Да? Кафедра безпеки життєдіяльності та технологічного факультету. Вас задовольняє якість сьогоднішньої освіти? В плані? В плані, ну, яка основна мета освіти от ваша? Коротко, по-людськи сказати, основна мета освіти. Навіщо вона створена? Надати знання. Навіщо? Просто, щоб знали? Для розвитку суспільства і держави в цілому. От якраз цю функцію виконує сьогоднішня освіта? На даному етапі виконує. Тобто для у наших людей є відповідні знання, щоб наше суспільство розвивалося. Але чомусь абсолютно не дуже розвивається. Ну це ж складова багатогранна. Є економічна сторона, є соціальна сторона. Зараз є більшість в обласній раді? Справа в тому, що її ніколи не було, як такої більшості. Є спільні думки, інколи багато часу витрачається на те, щоб людей свідомо переконати в тих чи інших речах. Хто кращий губернатор був, Куліч чи Мисник? Кращий губернатор той, якого призначає чинний президент. Якщо порівнювати, ну ви ж, от є область, вона є життя, і там відбуваються якісь процеси та розвитку. В першу чергу і Мисник, і Куліч – це для мене люди, в першу чергу, в другу посадові особи. І я вважаю, що на тому періоді, яким випало їм керувати областю, вони це робили на своєму рівні. Високому? Я сказав на рівні. Угу. Куліч ваш друг? Я би сказав, не ворог. Ні, ну, слава Богу, що не ворог, але чи друг? Ну, ви знаєте, я вам сказав так, як я вважаю. Дуже багато людей, яких ми не знаємо, вони нам не вороги. От мільярдів сім населення, мені і вам не вороги. Але чи друзі вони нам? Мабуть, ні. Так Куліч вам друг чи ні? Ну, градація. Друг, товариш, ворог. В чому? От розкажіть мені, щоб я мав. Ви не можете сказати. Та ні, ну нормальні відносини людські. Зрозуміло. Можете назвати найкращих політиків України за всі часи незалежності? Ну, може, і не тільки незалежності. Для вас взірцями, які є політики? Для мене В'ячеслав Чорновіл. Які у вас хобі, улюблені заняття, як поза роботою? Ну, люблю займатися виробами з дерева, але на це не вистачає часу. На увазі, ви стругаєте? Обробка деревини, це і пиляння, і стругання. Ви ж вчитель трудового навчання, перша ваша професія. Ну, трудове навчання, у мене взагалі перша професія – професійне навчання. Я і захищався по спеціальності професійна освіта. Трудове навчання, я просто був на той час 8 років вчителем трудового навчання і креслення, це було. Але це не суперечило моєму диплому. От моїй спеціальності. Дивіться, в, здається, 16-му році було ДТП за вашою участю. Було. Було ДТП. Ви були в час того ДТП в стані алкогольного сп'яніння? Ну, якби я був, це підтвердилось.
Ну, люди, які були тоді на тому ДТП, говорили про таку можливість. Ну, це могла бути втома там чи що завгодно, да? От. Які, з якими ви потрапили в ДТП? Та ви знаєте, я практично в ДТП в це потрапив один раз в житті, і я хотів би побачити на ту людину, яка б вийшла за кермом і вела себе усміхнено, спокійно. І... Вас возили на визначення? Звичайно. Звичайно, негативно. Возили. Негативно? Негативно. Ну, не підтверджено. Звідки, куди ви їхали? Я їхав з дому, їхав на Рібки, в сторону Рібок подивитись на гриби. Ще одне ваше хобі – це гриби? Ну, як хобі? Це відпочинок. Ну, ні, це не якраз хобі. Відпочинок – це полювання, ні? Полювання, але часу на полювання, на жаль, дуже мало. Члени вашої родини – Артем Фукс. Артем Фурс. Фурс, я вибачаюсь. Судять зараз за можливе отримання хабара як керівника Рібки Райагроліс. Як прокоментуєте? Ну, скажімо, не судять, а суд, один суд уже відбувся і йде судові процеси далі. Там вони передбачають декілька етапів. Я не відношусь ні до органів правосуддя, ні до органів слідчих органів, щоб коментувати цю ситуацію. Це окрема. Вона мене цікава, але ви маєте розуміти те, що я не маю права проявляти будь-який інтерес до цієї справи. Ви зі мною згодні? Я згоден, але дивіться, мені фігурують ви, публічна особа, і він. Тож ж керівник державної, да? А я фігурую яким чином? Я маю на увазі, як ви, як члени однієї родини. Як члени однієї родини, ну, скажімо так, да, не прямої родини. Ну, не прямої родини. Не прямої родини, зв'язку. Ви, як людина, були у вас якісь діалоги? Мене не радує ця ситуація. Так як ви думаєте, не радує? Це політичне замовлення чи це реальний факт? Якщо думати, треба мати факти. Я думаю, я їх буду мати після того, як завершиться судове розслідування. Тобто 2 роки ви їх ще не аналізували? Ні, в чому думки є, але озвучувати ці думки я маю право, маючи факти. І я їх буду мати, повірте мені. Ви говорили з ним на цю тему? Ну, як я можу не говорити з ним на цю тему? Практично в нього помер батько, я йому і за батька сьогодні. Не говорити з ним я не можу, не радити якихось речей також не можу. Так що тут однозначно говорив, що це... Каже, не винен. Слухайте, ну я ж кажу, давайте судове рішення, да, висновок. 2 роки вже проходить, просто є час, знаєте, якщо людина знає певну інформацію, якщо це тим більше людина, яка працює на благо громади, на благо людей, ну чому їй не сказати? От повірте, вам, якщо хочеться повірити в це, от не намагайтесь, я не спілкувався з жодним суддею, з жодним представником суду з цієї теми. Хоча можливості, ну, вони є, зрозумієте, і на заходах там разом присутні, і десь можна, скажімо, задати питання, зустрітися. Я цього не робив. Я вам дивлюсь в очі і кажу відверто. Якщо посадять, буде складнувато родині? Я такого слова посадять, я не знаю. В в'язницю відправлять? Позбавлять волі, так? Да, позбавлять волі. Я думаю, що давайте от цю тему, вона настільки делікатна. Корупція – це нормальна тема, яку варто обговорювати. Ні, корупція доведена, вона нормальна тема. А не доведена, на в чому корупція? Є підозра, правоохоронні органи висувають підозру. Якщо ми ж довіряємо нашим правоохоронним органам. У нас підозру висувають кожний день по декілька разів. Ви підтримували передачу КП «Ліки України» в оренду у приватні руки? В оренду в приватні руки – це в приватні руки вважають колектив? Ну, там, там 51% колектив. Колектив подавав заяву на оренду. Я голосував як більшість. За? Да, голосував за. А чому? Чому не може? Та є певний розклад, розумієте, коли дана оренда, хоча ніхто ж не відміняв, не суперечило воно на той час і на сьогоднішній день законодавчій базі. Ну, це не законодавчі діла, да. А чому?
Значить, дивіться, згідно договору оренди, 26 мільйонів надходить в обласний бюджет на протязі року з заключення цієї оренди. І щорічний платіж десь до 3 мільйонів. Ну, там плюс-мінус. Це платить, да. Орендарі платять. У нас надходжень від лік України більше 1,5 мільйона на рік не було. Ви призначаєте, берете участь, погоджуєте, да. Бере участь в призначенні керівника КП «Ліки України». Дохід від КП «Ліки України» був, наприклад, скільки він був за рік? Ви називали? 1,5 мільйона. 1,5 мільйона за рік. Приходять нові власники. Ну, не власники, а орендарі, які управляють цим майном всім. І дають дохід більший. Правильно? Так. Але якщо це йшла мова про когось, а не про колектив, тут би зовсім інше бачення було багатьох. Орендарі разом з колективом заробляють більше, ніж та людина, яку ви погоджуєте на цю посаду. Чому? Які орендарі заробляють більше? У нас нема орендованих підприємств лісогосподарського. Ні, КП «Ліки України». А КП «Ліки України» призначає директора не голова обласної ради і не погоджує, а сесія. Ну, ви берете участь в погодженні? Слухайте, як я беру участь? Підписую рішення більшості. Люди, які призначаються Чернігівською обласною радою, вони працюють неефективно, керівник КП «Ліки України» виходить. Тому що ті люди, які взяли його в оренду, плюс трудовий колектив, будуть дохід давати більший, тому що їм вистачає заплатити більше за оренду. Правильно? Ну, це ж прораховано керівником разом з колективом, що для них на той момент було вигідніше перейти на орендні відносини. А чому вони до цього не давали більше дохід? А лише тоді почали давати, коли стали автономними? Ну, а з чого складається доходна частина? Тут же просто йде орендна плата. Ви сказали, що так вигідніше, правильно, в оренді? З укладених договорів – так. А чому? Чому їм вигідніше бути, коли це здається, в оренді? Слухайте, я відповідаю за те, що вигідніше області і підприємство. Якщо їм це вигідніше, вони подали. Було б невигідно, вони б не подавали. А не здається, що в таку схему можуть спочатку, коли майно знаходиться в комунальній власності, його, грубо кажучи, топити, робити, щоб воно було не прибутковим, а коли здається в оренду, його роблять прибутковим? Ну, це так виглядає. Ні, саме. Так майно ж в оренду, здалось в оренду, воно ж залишилось у комунальній власності. Я розумію, просто і воно там ефективніше, ніж коли у власності комунальній. Чому? Ну, тому що, чому комунальна власність не ефективна управління, а там в оренді ефективніше? Ну, іноді буває так, коли державна власність не ефективна, а приватна ефективна. Чому? Чому? Люди ж однакові. Мабуть, відношення у людей стає іншим. І у того ж колективу також, коли він знає, що частина цього підприємства – це його, може бути, да? От, і він відповідає за те, скільки напрацює це підприємство. Можливо, так. Щоб люди, ну, грубо кажучи, зливають підприємство. Ну, це людський факт, як вони зливають підприємство. Ну, тому що вони роблять його дохід менше, ви кажете, 1,5 мільйона на рік – це, ну, мало. Порівняно з тим, там, реально, за оренду, вони платять за оренду більше, ніж воно приносить дохід само по собі. Ну, я не знаю, чому це мало, з точки зору мало. От воно було немало, і до моєї каденції, да, і під час моєї каденції. Як тільки стала можливість зробити більше, виникли якісь запитання, якісь протиріччя, якісь сумніви. Я не розумію. Якщо підходи такі брати, ну, давайте я погоджусь, що неефективне комунальне управління. Давайте виставляти на продажу спільними зусиллями і спільною думкою. Другий варіант. Можливо, ефективніших керівників назначати на всі структури, аніж виставляти на продажу? Ну, можливо. Але я маю підписати те рішення, за яке проголосувала більшість в обласній раді. Цікаве питання. Віктор Мозговий, реабілітаційний центр, який ви згадали, він сказав, що він був звільнений за вашим підписом. Коли людина подає заяву на звільнення з проханням, яке я маю право її не підписувати. Він сам захотів? Так. Да. Він говорив, що його до цього підвели? Слухайте, якби він прийшов до мене,
на відверту розмову. До речі, у мене немає якихось приймальних днів, неприймальних. От двері відкриті, якщо я не на заході, на місці. Будь ласка, і це всі знають. І приходять всі, чому не прийшов мозговий, я не знаю. До речі, до того я якраз у центрі у нього, ну не в нього, а в очолюваному їм центрі був, і за, мабуть, місяць до того. Він сказав, що він лежав в лікарні, в кардіоцентрі, і, можливо, буде подавати до суду за незаконне звільнення. Це його право. Ну, а можна право звільняти, коли людина лежить у лікарні? Ну, на той час він... Якщо це правда, якщо він говорить. Якщо це правда, суд поновить. Зрозуміло. Дивіться, ви маєте якусь ідеологію? Ви ж політик? Маю. Яка? Здорового глузду. Що буде на місці кінотеатру «Дружба»? Ви знаєте, от на моє особисту думку, на моє особисту і бачення, створити там виставковий центр, такий, скажімо, як є в великих містах України, де громадські організації, де люди, де всі бажаючі зможуть на належному рівні проводити конференції, проводити наради з використанням всіх технологій, які доступні на сьогоднішній день. Але для цього потрібні кошти. Ставлення до партії «Слуга народу»? Як до своїх колег з «Батьківщини», з нашого краю, ні, до їх політики, з опозиційного блоку. До їх політики, як політику зараз. Я не можу зараз судити, тому що я поки що не готовий чітко розуміти. Ну, ваша колежанка, їх... але на рівні депутата Верховної Ради, досить жорстко говорила про президента України. Ви ж знаєте це, да? Це тебе треба мочити. Сортирах. Це Путін про тебе. От таких, як ти, надо мочити. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Ваша колежанка по партії. Ви так помірковано? Я помірковано відношусь до цього. У вас, згідно декларації, величезний житловий будинок під 340 метрів квадратних в Чернігові. Звідки? У педагога, в родині, яка всі педагоги? 340? Ні? Ні. Скільки? Будинок у вас? Ні, ні. 240, то 240. Ну, але житлової 106, здається. А все решта? Ну, гараж туди ввійшов, на двір'я ввійшло споруди. Звідки? Ну, це будівля подарована мені моїм батьком, який 10 років працював на дипломатичній службі. От, це все піддається перевірці, я тут нічого не маю, навіть якихось зачіпок. Щоб... Дивіться, ви як педагог, питання, ваш от питання дитячого насильства в школах. От в Чернігові був випадок, коли агресивно поводились підлітки. Як його вирішити? Саме вирішити, не вирішувати, тому що його вирішують вже десятки років, мабуть. Як його вирішити? Ви знаєте, вся проблема, мабуть, криється в складовій виховання дитини. Це точно. А як вирішити? А як вирішити? Звернути належну увагу до цього. Це не є процес зараз, як перенести відро чи корзину яблук. Але це ж є певний алгоритм дій. Це алгоритм дій. Коли напрацьовується система... А що робити? Братись, засукувати рукава і робити. Так, а що робити? Засукувати рукава і що робити? А робити? Відновлювати виховну роботу в школах, в дитячих садках. Чи стане Владислава Трошенко наступним мером Чернігова? Ваша особиста, як людини, точка зору. Ви маєте точку зору? Чи стане Владислав Трошенко наступним мером Чернігова? Не можу відповісти, чи стане. Особисто я був би дуже не проти, якби це відбулося. Ну, як ви думаєте, вийде в нього? Маю надію, що вийде. Дивіться, куди ви далі в політиці? Ви плануєте залишатися в Європейській солідарності і балотуватися на наступних місцевих виборах у місцеве самоврядування? На це є політична воля партії. Моя особиста думка, на даному етапі відповідати на це питання поки що я не готовий. Ви хочете бути в партії? Вам подобається, які партії ви є? В партії я не залишаю, я кажу про балотування.
Хочете балотуватися? На даному етапі поки що я не вирішив для себе це питання. Не знаю. Для себе. Я зрозумів. А ви член партії, так? Да? Так. Да. І залишаєтесь, не плануєте її залишати? Ну, я став членом партії, я не був членом партії ББП. Да. Я взагалі по квоті удару Віталія Кличка йшов, ну, це був блок Петра Порошенка, ну, зрозуміло, да? Зараз, коли переформатувала всю Європейську солідарність, да, я член партії. І плануєте залишатись? І планую залишатись. Добре, дякую вам велике. Сьогодні в нас в гостях був голова Чернігівської обласної ради Ігор Вдовенко. На все добре.